дорогі друзі, шановна Бучанська громада, 31 березня від історії нашого населеного пункту всієї територіальної громади як день звільнення від російських орків, від російських окупантів нашими збройними силами України, наших населених пунктів. Сегодня 2 апреля 2022 года, и вот первая колонна с украинским флагом идет по городу Буча. Особенный знаковый день. Спецназ, полиция. Сегодня все силовые структуры Украины зачищают город, проверяют. Но Буча под украинским контролем. Слава Украине!